Давай історія. Перший український історичний телевізійний канал, призначений для тих, кому цікаві історія, таємниці подій минулого та їх причини. Давай історія. Телеканал інформаційно-пізнавального спрямування. Телеканал Давай історія це аналітичні, історико-публіцистичні та науково-просвітницькі програми власного виробництва вітчизняних та зарубіжних телерадіокомпаній, а також художні фільми на історичну тематику. Все про світову історію та історію України в історії людства. Великі битви і крах імперій, наукові прориви і народження художніх шедеврів, війни і мирові угоди, глобальні катастрофи і географічні відкриття, а також звичаї і емоції, соціальні практики і традиційні форми особистого та суспільного життя. У програмі каналу кращі історичні фільми і серіали провідних режисерів-документалістів світу, найуспішніші телевізійні цикли та окремі програми про історію нашої країни і цивілізації. Програми каналу надають глядачам можливість стати свідками епохальних подій, які назавжди змінили світ. Програма «Уроки історії» переконує, що історія відкривається не тільки за допомогою підручників, монографій або лекцій викладачів. Є ще свідчення безпосередніх учасників подій. Історія – це все те, що зберігає людська пам'ять у мозку, на архівних полицях, на кіноплівці, на півстертих написах якоїсь давньої цивілізації. У підготовці програми використовуються архівні матеріали і бібліотечні фонди, інтерв'ю експертів та очевидців, кінохроніка. Крім того, у програмах задіяні фахівці у ролі експертів. Досить часто експерти пропонують власні напрацювання, наукові статті та монографії, матеріали конференції, діляться фото або відео з домашнього архіву і так далі. Протягом останніх років в Україні не раз переглядалися погляди на історичні події минулого, мінялися оцінки, інколи на протилежні. По суті, зважений і об'єктивний погляд на новітню українську історію народжується на ваших очах. Саме тому поява на телеекранах нового історичного ток-шоу є актуальним і своєчасним. Історико-інформаційна програма «ХХ століття. Генії і злочинці» на прикладі життя знаменитих історичних особистостей показує, як тісно пов'язані між собою долі країн і кожної конкретної людини. Неоднозначні особистості, генії та злочинці, великі події та герої, що спрямували хід історії та визначили розвиток цивілізації. Біографічні портрети головних дієвих осіб історії – від Аттіли до Сталіна, від Гендрікса до Генделя, від Спартака до Далі, від Мадонни до Богородиці. У кілька хвилин ефірного часу творці програми постаралися вмістити розповідь про тих, без кого сьогодні не можна уявити цивілізацію. Кожен випуск історико-інформаційної програми «Друга світова. Невідомі сторінки» розповідає про страшний період для людства у минулому столітті, що закінчився у травні 1945 року. Називають різні дати початку війни, по-різному називають саму війну. Велика Вітчизняна, Друга світова. Кожному випуску програми, присвяченій великій перемозі, журналісти розповідатимуть про досі невідомі сторінки найбільшої війни минулого століття. Навіть дуже популярна тема завжди містить в собі факти, які не знає майже ніхто. Знайти їх, донести доступно і цікаво для глядачів – завдання номер один творчої групи програми. Мета програми – струснути телеглядача новою історичною інформацією. Навіть відомі історії можуть таїти в собі невідомі раніше факти, які з ідеологічних причин замовчувалися. Найкращі музеї світу готові розповісти нам таємниці минулих віків та вразити еклектикою сучасності. Цикл програм про історію найбільших світових музеїв від Пергамського музею з його пам'ятниками давньогрецьких часів у сучасних стінах до найвідоміших Лувра, Уфіці і Піті та сучасних музеїв, що зачаровують архітектурним вирішенням будівель. У програмі «Подих історії» кінознавець-історик представляє історичні кіношедеври. Якісному кінопоказу передує розповідь про конкретний історичний проміжок часу, яскраву подію чи явище, що відбулося на той час. Інтерактивна історична програма «Видатні постаті України». Наука про минуле свідчить, що чим глибше ми її вивчаємо, тим ясніше стає майбутнє, бо людина, яка не знає минулого, приречена блукати по колу. Телеканал «ТВА Історія» пробуджує історію до життя. Він наповнений відлунням минулого, яке продовжує впливати на наш світ.